Самі нині, владико, святи воду цю, духом твоїм святим. Далі хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Воду освячують у резервуарі, звідки вона буде надходити до будинків міста, розповіла керівниця водопровідних насосних станцій Тернополя Любов Зубчук. Дуже відповідально і святково підходимо до цього дійства, тому що хрещення раз в рік, вода хоча вся свячена, як говорять зараз, але іменно це дійство, воно мені здається, ну не тільки то, що от свято і то, воно все-таки так благодатно діє для людей. Воду на підприємстві освячують більше 10 років, розповів директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма. Ми таким чином стараємося підтримати традиції, які є в Україні. Щодо освячення води в цей день, відповідно, намагаємося зробити так, щоб вся вода, яка в цей день поступає в місто, вона була освячена. Це в першу чергу, напевно, корисно для тих людей, які в силу різних обставин не можуть сьогодні прийти до храму, отримати освячену воду. Хтось, можливо, там через зайнятість, хтось через неміч чи через хворобу. І ми намагаємося, щоб всі наші споживачі вони мали можливість отримати освячену воду. Чи можна використовувати набрану із кранів освячену воду в технічних цілях, розповів протоієрей Православної церкви України Сергій Загальський. Багато хто буде казати, що це неправильно, тому що людина використовує цю воду на різні потреби, але наголошуємо на цьому кожен рік і завжди, що вода освячується для потреб людини. Тобто людина використовує її щодня на свої потреби. Тобто не людина для води, а вода для людини. Тобто для спасіння, для споживання. Споживаючи цю воду, молячись до Господа, ми очищуємося. Але не потрібно забувати, що саме прихід до церкви, сповідь, причастя, молитва, піст – це є основні критерії для спасіння, благодійність, ревна молитва. Тому самою водою людина очищена не буде, як би багато помилково люди не вважали, не думали. Вода – це є один з засобів для спасіння. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.